Напередодні у Києві черкаські мавпи зустрілися з чинним чемпіоном Суперліги. У матчі проти будівельника команда Максима Міхельсона не зуміла заграти свій найсильніший склад. За відсутності Рандлса та Завадського справжній екзамен потрібно було складати молодим вихованцям клубу. Що з того вийшло у нашому короткому огляді матчу. Попри відсутність на майданчику ключових гравців, черкаські мавпи зуміли вдало використати потенціал своїх великих. На позиції плеймейкера матч розпочав Хемілтон. Такий старт спантеличив господарів і дозволив гостям повести у рахунку. Щоправда, будівели швидко зорієнтувалися і чверть завершили на свою користь – 22-17. Ключовим у цьому матчі став другий період. У ньому значно ширша лавка запасних будівельника дозволила киянам підвищити швидкість та тримати суперника на безпечній відстані протягом 10 хвилинки. Та підопічні Міхельсона і не думали здаватися. У середині вже третього періоду спромоглися на міні-ривок, однак розвинути його господарі так і не дали. Розуміючи, що ефективно протидіяти киянам обмеженим складом команда не зуміє, тренер черкасів дозволив вийти на майданчик молоді клубу. Епізодично хлопцям навіть вдавалося на рівних протидіяти чинному чемпіону України. Але фінал гри несподіванок не подарував – 89-61 на користь господарів. На жаль, Ігор Фільцов в одному з епізодів зламав палець. Из четырех взрослых осталось всего лишь три игрока на площадке, плюс Хэмилтон получил фолы. И когда на площадке три молодых игрока, совсем неопытных, к сожалению, было бы удивительно, если бы мы смогли дальше продолжать навязывать бой будивельнику. Попри поразку у Києві, черкаські мавпи продовжують триматися на четвертій сходинці турнірки і готуються до чергового поєдинку. Наступним суперником команди Максима Міхельсона стане БК «Дніпро». Гра відбудеться знову на виїзді вже цієї суботи. Марія Гаврилян, Вікка, новини.